Сайт ННБай, ми протягуємо чергову спробу все ж таки не ризики. Навіть на от людей вельми кепская сувязь, якби мы не можем прорваться, каля у эфир выступают музыки з Мутного Вока, у інших так само есть проблемы. Вельми шмат усілякої активності. Ми тепер знаходимося от на такій алеї, де різні громадські організації, БХД, БСДП, Рух за Свободу, студентські організації. І може спробуємо зараз трошки порозмовляти з людьми, чому вони прийшли на це свято, які їхнє ураження. Невелика, калярного. Так, мне потрібна Лізія Єрмошина. Мені потрібен чоловік, який підлічує таку на скидку, дайте. Да, это не прямий ефір. А скажіть, просто ураження, якби ваше? Ми стояли біля дитячої зони. Приємне, святочне, щасливе ураження. Да. Дякую організації. Спробуємо кришечку ближче підійти до сцени, до будинку оперного, побачити, скільки там людей. Вельми приємно. З дітьми? Да. Ясно. Добре. Більш-менш є, але от зараз конкретно. Да? Ну что, не делаем? Ведь не варто подходить сюда, я думаю. Ну мы хотели попробовать. Ну давайте спробуем тогда, идем. Просто огульный план. Підходимо ближче до будинку оперного. Бачимо вельми шмат червоно-білих стягов у людей. Зараз підійдемо, спитаємо. Добрий день, а розкажи. А, да, ви розмовляєте. Окей. Потім далі. Вельми шмат червоно-білих стягов, інші символіки. Зараз уже друга година, хоча за все буде починатися урочиста частка з вітальними словами людей. Так само на телефоні. Пошла. Ой, добрий день. Поділіться